Вітаю, друзі! Ви на каналі компанії «Градієнт». Сьогодні поговоримо про те, як вибрати зварювальний напівавтомат. Існує різноманітна кількість моделей, тому під час вибору обов'язково треба знати, на які параметри та функції треба звернути увагу. Адже від цього буде залежати якість зварювання та чи підійде цей зварювальний напівавтомат саме для ваших задач. Окрім цього, друзі, для всіх глядачів нашого каналу за промокодом YouTube діє додаткова знижка у розмірі 5% на будь-які покупки на нашому сайті gradient.ua. Посилання на весь асортимент зварювального обладнання та не тільки у описі під цим відео. Та не забувайте, що у кожному відео ми розігруємо 3 подарункових сертифікати на суму 1000 гривень кожен. Деталі та умови розіграшу у описі під відео. Не забудьте підписатися на наш канал та інші соціальні мережі, обов'язково поставте вподобайку та гарного перегляду. А почнемо ми вибір з основного параметру для кожного зварювального апарату, а саме сили струму. Саме від цього параметру залежить, з якою товщиною заготовки можна буде працювати. Тут важливо як мінімальне, так і максимальне значення сили струму. Наприклад, для зварювання заготовки товщиною від 1 до 3 мм потрібен буде апарат із силою струму до 160-180 ампер. Для роботи з кузовом автомобіля, товщина якого зазвичай від 0,6 до 1 мм, буде достатньо напівавтомату з показниками сили струму від 100 до 120 ампер. Ну а вже товсті труби або заготовки з товщиною від 4 мм та більше зазвичай зварюють напівавтоматом з показниками більше 180-200 ампер. Більш товсті конструкції та швеллера потребують промислових апаратів з силою струму більше 250-300 ампер. Значення 15-20 ампер дадуть змогу працювати з кузовом автомобіля, а значення 30-40 ампер дадуть змогу працювати з тонколистовим металом. Для початку можна буде використовувати таблицю, де є рекомендації щодо сили струму для зварювання низьколегованої сталі. Ще одним важливим параметром під час вибору є напруга холостого ходу. Адже якщо напівавтомат увімкнено, а дуга відсутня, апарат працює у режимі очікування, підтримуючи певний рівень напруги від 40 до 90 вольт. Напруга холостого ходу потрібна, щоб запалювати дугу під час зварювання. Чим вище значення холостого ходу, тим легше запалити зварювальну дугу. Для побутового використання зазвичай достатньо моделі з показниками холостого ходу 30-40 вольт. Для майстерень або станцій обслуговування автомобілей вже потрібні моделі з показниками 50-70 вольт. І, звичайно, для виробництв використовують вже напівавтомати з показниками 80-90 вольт. Не менш важливим показником є діаметр зварювального дроту, з яким можна буде працювати напівавтоматом. Пам'ятаємо, що чим більша товщина заготовки, тим більшого діаметру дріт потрібен для зварювання. Тому під час вибору напівавтомату треба брати до уваги усі види зварювальних робіт, які ви плануєте робити. Додатково звертаємо увагу на механізм подачі дроту. Він може бути як всередині апарату, так і з виносним механізмом. Для гаража, будівництва або невеличких майстерень буде достатньо апарата з вбудованим механізмом подачі дроту. Для нечастого використання це буде максимально зручний та оптимальний варіант. Апарат з виносним механізмом зазвичай використовується на виробництвах. Там потрібна максимальна мобільність, а такий механізм дає змогу зварювати окремо від джерела струму. Та, звичайно, не забувайте про сам механізм подачі. Для котушок до 5 кг буде достатньо 2 роликів подачі дроту, а для котушок від 15 до 18 кг вже необхідно 4 ролики подачі. Також у деякі апарати можливо встановити котушку від 1 до 5 кг, але для певних видів робіт цього буде недостатньо. Зазвичай на виробництвах використовують катушки 15-18 кг діаметром від 270 до 300 мм. На це також звертайте увагу. Інший важливий параметр, на який варто звернути увагу під час вибору – це тривалість включення, або по-іншому – ТВ. Параметр означає, скільки часу з 10 хвилин апарат буде працювати з максимальним зварювальним струмом. Наприклад, якщо ТВ апарату 60%, то з 10 хвилин роботи на максимальному струмі апарат буде працювати 6 хвилин та 4 хвилини охолоджуватись. Зазвичай мало хто працює на максимальному струмі, тому можете бути впевнені. ТВ апарату 40-60% буде більш ніж достатньо.
Далі поговоримо про синергетичне керування зварювальним процесом та інші додаткові функції. На більшості нових апаратів присутнє синергетичне керування. При наявності такої функції зварювальнику достатньо вибрати певні параметри, що доступні у цій моделі напівавтомату. Та апарат автоматично налаштує силу струму та швидкість подачі дроту для комфортної роботи. Ця функція буде актуальна для починаючих та професійних зварювальників. Але важливо пам'ятати, що окрім синергетичного керування повинна бути можливість ручного налаштування будь-яких параметрів зварювання. Та останнім параметром, на який треба звертати увагу, буде універсальність зварювального напівавтомата. Деякі напівавтомати мають можливість ММА-зварювання та аргонодугового зварювання LIFTIC за умови підключення спеціального пальника. Зазвичай такі моделі коштують дорожче, але така універсальність буде актуальна там, де є необхідність зварювати металоконструкції різних товщин у майстерні, гаражі та на маленьких виробництвах. В асортименті торгової марки Megatech присутня велика кількість різноманітних апаратів, що призначені для побутового, напівпрофесійного та професійного використання. Більше про моделі можна дізнатися на нашому сайті. Посилання є у описі. Також є велика кількість оглядів на каналі. І, звичайно, друзі, не забудьте прийняти участь у нашому розіграші. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Дякую та до зустрічі!